Нам прилетіло, і в мене влучили уламки вибухівки. Кілька залишилося у тілі на пам'ять. Ще й ногу зламала, бо довелося стрибати. Зараз на лікуванні у вас в Ужгороді. Так скромно про себе почала Марія Литвиненко-Назаренко, військова санінструкторка з Харкова, що з перших днів війни на передовій. Має й позивний – Берегиня. Перше, що цікавить, як там жінці. Каже, я не жінка, а солдатка-контрактниця, а потім медик. Хто як не я. Що можна розказати? Це страшно. Як відривається рука? Оце я можу сказати. Я не думаю, що хтось захоче це почути або побачити. Я помімо того, що хлопці носять бронік, автомат і каску, у мене ще до цього йде мій медрюкзак. Я з ними виходжу і працюю. Бачиш, як твоїх побратимів буває. Це саме найважче. Я виконую те, що ми повинні робити. Це не пояснити. Знаєте, як можна розказати, що ти робиш в реанімації? Страшно усім. Не буває людей, яким не страшно. Якщо людина не страшна, він зомбік. Що мобілізовує, коли страшно, каже підтримка коханого, який теж на передовій і вірить у мене. А ще родина, син, мама і бабуся, які, аби дістатися до безпечного місця, після 76 днів окупації всіма правдами і неправдами вибиралися звідти. Ну, це психіка. Либо ти на це підписувався і розумів, що да, буде важко, це твоє, або... Мене дивує те, що зараз деякі чоловіки не хочуть йти захищати свою країну. Ну, якщо ти не захищаєш свою країну, якщо ти не захищаєш свою родину, який ти чоловік? А багато жінок колег по цеху, як то кажуть? Так, багато. Тут вами захоплюється, жінка-легенда в нас. Ні. Я така ж жінка, як і усі. Якісь поради дайте нам, будь ласка, всім жінкам від свого імені. Вірте в своїх чоловіків, вірте в ЗСУ, ми переможемо. Все буде добре, все буде Україна. Поки оговтується від поранення, пані Марія допомагає волонтерам. Адже 8 років вже плете сітки. З 2014 року не одну організацію навчила. Поки не зрозуміла, що може бути корисною захисникам на фронті, як медик з досвідом роботи в реанімації. Коли почалась війна, то багато з нас, хто став волонтером, тож ми допомагали різним групам, а потім я побачила в Фейсбуці, як київляни роблять маскувальну сітку. І мені стало це цікаво, бо ми полуторамільйонний город, тобто я з Харкова, і рядом фронт. Кому допомогти? Виявилося, що допомогти було нікому, бо ніхто це не робив в Харкові. Тому я сказала, що я буду перша. Так і почали спочатку. Скількох ви вже навчили? Оцей рух уже розрісся, пішов за ці 8 років, так? Які масштаби? Ви знаєте, 14-15 рік в мене було 6 точок, тобто там було більше сотень жінок-волонтерів. Ну, багато людей я навіть не пам'ятаю, вони пам'ятають мене, а я їх не пам'ятаю. На Липовій алеї пані Марія просто неба дає майстер-клас сплетіння сіток. Тут будь-хто може долучитися до благородної справи. Допомогти? Ні, тут петелька є, у вас дивіться. Ви вже десь плели? Ми її готували. Беріть. Я понял. Вставляємо. І у вас все зачепилось, а далі вже... Я же. Є таке поняття о том, що це антисетка, тобто... Робляться ложні позиції. Потьомкінська деревня. І тоді кидається така маскувальна сітка, щоб вона привертала до себе увагу. І тоді... я показала нюанси. Знаєте, ті анекдоти по поводу нюансів, да? Є нюанси. І я просто показала, що так можна облегчити собі життя, і так буде КПД вище. Тому все добре. Я так просто поділилася. Виходить. Я ж доплила 8 років, а вони ж тільки почали, тому для них це в новинку, а я вже стільки її сплила, що там декілька вже футбольних полів можна було закрити. Коліжанки по цеху у захваті від позитивної енергетики нашої героїні. Кажуть, пишаються, що мали честь з нею познайомитися. Легендарна жінка, яка все знає.
вміє навчити плести сітки, яка цим займається вже дуже давно, але саме головне, що вона була на передовій. І для мене це було, ви знаєте, дуже велике бажання з нею познайомитись, тому що хотілося з перших рук, як кажуть, дізнатися, яка ситуація. Чисто по-жіночому, чи важко це, страх є, ці переживання за рідних людей. Оце мене цікавило, так. І дізнатися від неї особисто, це для мене важливо було. Тому що ми тут в мирній обстановці, звичайно, не відчуваємо того жаху, а тільки із розповідей людей, які там побували, приїхали на лікування чи реабілітацію, ти дізнаєшся про ці страшні речі. І, звичайно, біжиш плести сітки, допомагати інше. Зараз говорю і уявляю собі, як їм важко, хоч чимось допомогти. У мене нема слів передати ту гордість за те, що такі жінки є в нашій країні, то щастя, яке я відчуваю, що я зустрічаю таких жінок, тому що це приклад, це моє прагнення бути схожими на них і восхищаюсь, так. Про легендарну героїню нашого сюжету дізналися саме від волонтерів. Одна з них, Євгенія Ганус, познайомила нас з пані Марією. Каже, всі просто повинні дізнатися її історію. Мене настільки захоплюється жінка, просто величезна, як ви кажете, величезна потреба, щоб знав про це весь світ, що українська жінка, що, на що вона здатна, що вона робить. І коли я про Марію чула із початку війни, тому що в нас плете сітки її колега Таїша із Харкова. І фактично Марія – це та людина, яка в 2014 році заснувала цей напрямок, рух плетіння сіток. Далі вже почалося настільки вже широкомасштабне плетіння, що вони вже собі придумали назву «Берегиня». І так воно і є, тому що дуже багато її сіток зберегло життя. Від спілкування знаю настільки відчуття, які я не можу стримувати в собі. Це жінка на фронті, це жінка лишила от свою берегиню. Я питала, що а як сітки без тебе? Сітки без мене можуть. Я набагато більше можу зробити там. І вона пішла. І це настільки це неймовірно. Щоб вони бачили, що на що здатна українська жінка, я б так не змогла. Це наскільки от лишити все, жінка на фронті, мужчина, він мужчина, а жінки, ми жінки, да, ми сильні, але все рівно, як би там не було, бувають моменти, ми все одно жінки, так? І це неймовірно. Багато моментів не змогли оприлюднити у сюжеті через безпекові питання, але після війни у мирний час обіцяли зустрітися і розказати світу про подвиг українських жінок. А поки великий уклін швидкого одужання і повернутися живими.